Дорогі брати і сестри, шановні славотичани, вітаю вас в сьогоднішній день. Ми вже боїмося всі говорити «доброго дня», бо, на жаль, ці дні не дуже добрі, а може навіть дуже недобрі для нас. Але в той же час я всіх вас вітаю. Сьогодні день особливий, сьогодні так звана прощена неділя. І, користуючись нагодою, найперше я би хотів усіх вас щиро попросити пробачення. У всіх. Всіх без виключення. Бо я міг проти вас согрішити, а можливо, навіть точно согрішив. Тому пробачте милосердно. Пробачте, без цього пробачення починається все те добре, що в нашому житті може бути. І я ще раз і ще раз щиро прошу вас пробачте. В ці особливі дні, коли життя наше змінилося кардинально, ми дивимося на оточуючий світ. Ми бачимо, що є речі, які стали другорядними. Вони завжди такими і були, але ми цього не замічали. В теперішній час на першому місці найголовніше для нас – це життя і здоров'я наших рідних. І переконаний, що кожен з нас з самого ранку робить наступне – телефонує або пробує дізнатися, як там його рідні, як там його друзі. І дуже просимо у Бога милосердного, щоб всі вони були живі, щоб всі були здорові. В цей період часу, коли прийшла війна, коли на нашу землю прийшов ворог, ми починаємо розуміти і інші речі. Святі Отці навчають нас тому, що в такий період часу, в такі моменти проявляється все те, що є всередині людини. Тобто там, в душі. І якщо в душі людини є добро, вона дуже і сильно проявляється. Вона проявляється в тому, що людина починає робити добрі справи, починає комусь допомагати, починає за інших дбати. Це те, що ми повинні робити. На жаль, буває, проявляється і інше. І тому ми маємо всі, якраз в ці дні, особливо, ще й перед постом, спробувати перемогти в собі все те, що недобре. Бо ніхто, крім нас, не знає, що в нас там всередині. Та і ми до кінця не знаємо, поки не поспробуємо бути справжніми, поки не спробуємо робити добрі справи. Тому закликаю всіх вас, будьмо разом. Ми обов'язково ці всі дні пройдемо. Ми це все пройдемо. Війна закінчиться. Немає такої війни, щоб не закінчилася. У Соломона на персні було написано, і це пройде. Але від нас залежить, як це пройде. Від нас залежить, чи зможемо ми залишитися людьми. Чи зможемо ми залишитися тими, хто в скрутну годину, в скрутний час протягнув руки до допомоги іншому. Бережіть один одного. Любіть один одного. Жалійте один одного. Тепер такий час прийшов, ми всі маємо бути разом. Ми можемо і повинні бути разом. Це те, що дає нам можливість пройти вперед. І за нами буде перемога. І це не тому, що пророк я або хтось інший. Це тому, що з нами правда. А якщо з нами правда, з нами Бог. А якщо з нами Бог, то тоді все можливо пройти. Бо якщо, як пише Святе Письмо, якщо Бог з нами, хто проти нас? І ще апостол Павло навчає нас, не будьте переможені злом, зло перемагайте добром. Тому вкотре звертаюся до вас і щиро прошу, будьмо милосердні один до одного, допомагаємо один одному, стараємося бути настільки разом, настільки рідними, щоб ніякий ворог не зміг всередину до нас прийти. От щоб в серце нічого недобре не поселилося. І якщо так буде, переконаний, ми все пройдемо. І, будь ласка, не унивайте, не впадайте в відчай. Важко, страшно, звичайно, страшно. Але ми знаємо, що в нас є захисники. Ми знаємо, що в нас є наша земля, наша рідна земля. Ми знаємо, що в нас є ті, хто для нас найдорогоцінніший дар. І якщо це все разом зібрати, якщо докупи зібрати, то ми побачимо, що це те, що ніколи не можна перемогти. Ніхто ніколи це не переможе. Тому дай нам, Боже, всім сил і закликаю на всі вас, Боже, благословіння, щоб ми були разом і щоб Господь в найближчим часом сподобив нас тої радості, якій би ми сказали «Мир і благодать». Миру всім вам, радості життя, от і, звичайно, щоб всі були живі і здорові. Нехай Господь благословить вас всіх на многоє і благає літо. Амінь.